мета, якісь розговори із переможцями нашого обласного конкурсу, проєктів розвитку територіальної громади. Як ми знаємо, в цьому році був черговий етап. Сам конкурс розпочався з 10-го року, 2010-го. У 2017 році 84 учасника взяли участь в нашому конкурсі, 52 переможці. В грудні ми визначали цих переможців колегіально і затвердили кошторис майже 18 мільйонів гривень під реалізацією на 2018 рік. Це тільки співфінансування з обласного бюджету. Тобто 52 переможці є, які відповідно своїми проектами і фінансуванням з обласної ради профінансують свої переможні проекти на своїх територіях. От така мета нашої сьогоднішньої зустрічі. А ви будете угоди підписувати переможцями? Так. Це більше така юридична сторона нашого сьогоднішнього заходу. Але в той же час ми будемо анонсувати правила гри на наступний рік. Мається на увазі, впровадження буде в 2019-му, а сам конкурс проходитиме вже до 1 вересня 2018 року. Як ви, можливо, пам'ятаєте, у нас змінилися правила гри, ми взяли курс на інновацію, ми прийняли в бік, так мовити, ті проекти, які ми вже не вважаємо інноваційними, а вважаємо просто господарськими. Заміна вікон, дверей, дахів, утеплення. Я думаю, що сільські ради, об'єднані громади, районні ради вже в змозі самі провести реконструкцію своїх будівель. Чому інновацій немає? А ми взяли чітко курс на інновації, де будуть і поводження з твердими побутовими відходами, малі пожежні частини, продукти для місцевого самоврядування мається на увазі, інноваційні інтернет-продукти технологічні для місцевого самоврядування, типу електронного документообігу. Все це ми готові співфінансувати з обласного бюджету і суму навіть готові збільшувати. Саме головне, щоб вже було бажання громад якраз реалізовувати всі проекти через обласний конкурс територіальних громад. А якусь можете сказати, чи вона ще не визначена? Конкурсу ще не було. До 1 вересня будуть подаватися заявки. Тоді ми сформуємо суму відповідно до кількості поданих заяв. А потім уже в грудні 2018 року будуть визначатися переможці. Ну, як правило, у нас сума кожного року збільшується. Якщо ми починали там із 2 мільйонів, мовно кажучи, зараз вже 80 мільйонів. Ой, ще 18 мільйонів. Таким чином сума збільшується, кількість учасників збільшується, кількість переможців збільшується, і головне збільшується більше якісних проєктів, бо всі вчаться, всі проходять якісь своєрідні вишки, підготовці до проєктів. У нас вимоги досить значні, і ми хочемо на 2019 рік, вже на реалізацію майбутніх проєктів, щоб вони були якісні підготовки. А серед тих переможців, які сьогодні, ви можете виділити щось, сказати про найцікавіші на вас? Не можу розповісти про проекти, бо вони ще йшли по старій філософії, тобто утеплення, заміна вікон, заміна дверей. Вони якраз і є собою левою часткою всіх проєктів. Чому ми від них і відмовилися? Є проєкти по пожежних частинах, це, наприклад, Ращенка, Гадівського району були представлені, є Кремінчуцька, цікаві проєкти. Ну, тобто ви послухаєте, як на мене, все-таки інновація – це той крок, який вимушені зробити, який потрібно робити, щоб не зосереджуватися якраз на таких більше господарських проєктах.